Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую у відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом по електроінструменту. Хочу взагалі розповісти про кутові машини, які присутні на ринку. Це вищий сегмент. Це Bosch, Makita, DeWalt і Metabo. Як на мене, Bosch і Makita офіційно представлені цими компаніями. Вони заведені, тут їхні гроші. А DeWalt і Metabo представляють інтереси комерційні фірми. Тому з мого особистого досвіду повноцінну гарантію, на жаль, надають тільки Bosch і Makita. Хочу в зв'язку з тим, що дуже багато, скажімо так, спору, які кутові шліфмашини краще, Bosch чи Makita. Я зазвичай використовував Bosch, але в зв'язку з вимогами людей купив собі для слайдера Makita. І, звісно, хочу зробити їх порівняння. Відразу скажу, що Makita у мене попрацювала 1 місяць і заклинила кнопка. Бачите, зараз я буду її направляти по гарантії, вона не включається. Якраз скажуть, в чому причина, чому ця кнопка заклинила. Такий самий слайдер, така сама кутова шліфмашина Bosch уже у мене слугує півроку і ця кнопка включається. Але це можливо, це окремий випадок і мені так повезло. Тому рахуємо, що мені так повезло. Тому хочу порівняти кутові шліфмашини. Що в них спільного? Обидві кутові шліфмашини, до порівняння я взяв GVS 750 і аналогічно по потужності GA 5030. Обидві вони випускаються в Китаї. Обидві мають однакову шию, на яку приблизно однакові кожухи захисні становляться. Відразу розповім про кожух. Якщо кожух у Bosch прикручується ось таким шестигранником, і досить міцно можна його затиснути, щоб він нікуди не дівся і слугував. То тут закручується викруткою, бачите, у Makita. Тому викрутку треба окремо мати, щоб закрутити. По якості виконання, подивіться, яке хамське виконання кожуха в Makita. Тут зварювання видно, воно напливи якісь, вони так кинули, та пойдет. І дали в продаж. Подивіться, порівняйте Bosch і Makita, наскільки якість відрізняється. А ви казали Makita. В принципі, по кожуху він приблизно однаково становиться і однаково кріпиться. Як ви бачите, фланець у Makita залізний, фланець у Bosch пластиковий, але в принципі у всіх практично кутових шліфмашин у Bosch чомусь вони перейшли на пластиковий корпус. Слідуючи, редуктор має кріплення з 2 сторон. Ви бачите, кріплення ручки кріпиться з 2 сторон, однаково приблизно. Кнопка фіксації приблизно в одному тому самому положенні. Немає у мене претензій, вони досить однакові. По зручності. Зручність, якщо 58 мм має Bosch, і 56 мм товщину обхвата має Makita. Makita на 3 мм тонкіше. Тому Makita зручніше сидить в руці, а тим більше, якщо у вас рука, якщо ви невеликого зросту, то Makita буде краще сидіти. Тепер кнопка включення. Як на мене, ізначально навіть вона, скажімо так, заїдає трошки кнопка включення в Makita. У Bosch мені більш подобається, як вона плавно включається. Вага 1,8 кг і у Bosch, і 1,8 кг у Makita. Вони повністю однакові по вазі. 750 Вт декларує Bosch і 720 Вт декларує Makita. Але це ми зараз перевіримо. Дивіться, кабелі, вони повністю однакові, як на мене, по своїй структурі, по товщині, по м'якості. Дуже схожі. І довжина у них однакова 2,5 метра. І на Makita, і на Bosch гарантія складає 3 роки, але, звісно, треба реєструвати
і цей інструмент на сайті Bosch, цей інструмент на сайті Makita. Ручки приблизно однакові якості, пластикові, менша по розміру ручка у Bosch, ну, більш зручна, як на мене, у Makita і більше за розміром. Різьби у них різні. У Bosch, бачите, товщина різьби більша. Так, переходимо до порівняння. До речі, у Bosch і у Makita досить схожі, незручні обидва ключі, які закручувати. Ну, у Bosch я підгинаю для того, щоб краще було слугувати. У Makita теж можна підігнути, але у Bosch є шестигранник для того, щоб закручувати кожух. У Makita чомусь це не зробили. Так, на фланці давайте дивимося. Це фланці до Makita, це фланець до Bosch. Принцип у них, звісно, однаковий. Люфта взагалі немає у Makita. Як я от рухаю, ніякого люфта немає. Що це значить? Це значить, що коли ви будете різати керамограніт, особливо там тонким диском, чим менше люфт, тим менше буде. У Bosch так само практично немає люфта, але звук якийсь є. Рукою я не чувствую, не маю відчуття люфта, але звук, якесь клацання присутнє. Звісно, клацання вперед-назад присутнє однаково у обидвох. У Bosch на фланці є отака резиночка, яка запобігає закипанню, прилипанню диска. Він відштовхується, коли ви міняєте. У Makita нічого немає, тому, як на мене, Bosch з цієї точки зору краще. Дуже важлива якість посадочного місця. Коли ви ставите диск, треба, щоб не було ніякого люфта. Ви бачите, що у Makita немає взагалі ніяких люфтів. Дивимося Bosch. Так само він ідеально, ніяких звуків, ніякого переміщення нема. Давайте спробуємо поставити. Фланці, ці, які закручуються, однакові. Повністю все однакове. Але ви бачите, що у Makita можна крутити з двох сторон. У Bosch зроблено, що він підходить тільки з одної сторони. Як на мене, у Bosch зроблено гірше. Я не розумію, є ключ. Чому б не зробити однакові отвори під той ключ, який йде в комплекті, а не шукати. Ну, це моя особиста думка. Що слідуюче ми перевіримо? А перевіримо навантаження на холостому ходу. Ось у нас є отакий ваттметр. Тому зараз ми включимо, наприклад, що ми включаємо? Ми зараз включимо Makita. Чекаємо. Воно знижується. Все, дійшло до точки 323. Запам'ятали, 323 Вт на холостому ходу видає Makita. Тепер включаємо Bosch. 323, пам'ятайте. Включаємо. «385 на холостому ходу видає Bosch. Що я хочу сказати? Якщо були б однакові тести, то різниця 750 і 720 – це 5%. А різниця між 790 і 720, ой, господі, вибачте, різниця потужності. Тут декларується 750,
Тут декларується 720. Це між ними різниця 5%. Різниця між 390 Вт на холостому ходу і 320 Вт на холостому ходу у Makita дорівнює приблизно біля 15-20%. Це величезна різниця. Тому, звісно, заміри, якісь інші методики замірів, але реально Bosch виходить значно потужніше, ніж Makita, якщо ми дивимося холостий хід. Але це дуже правильно, коли ми дивимося холостий хід. Ви почули, як працюють кутові шліфмашини. Як на мене, Makita приємніше, тихіше працює, і це також важливо для роботи. А зараз ми перевіримо одну цікавеньку особливість. Коли ви працюєте, ось це працює Bosch. Виймаємо і включаємо. Bosch не запускається, і це правильно, щоб не поранити, що це техніка безпеки. Тепер це саме робимо з Makitою. Звісно, тут немає ніяких там особливо електронних засобів в цих кутових шліфмашинах, бо вони найпростіші. Але елементарно захист від повторного пуска є у Bosch. І це, як на мене, дуже гарна особливість. В принципі, ось ви все побачили про шліфмашини. Вони обидві мають місце на існування. Звісно, навіть не в цьому головне. Головне це, якщо ви не тримаєте зброю, то будьте ласкаві, допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни.